друзі, всіх вітаю. 29 червня. Ми з Расінкою приїхали в Аркадію. Це наш другий вихід за сьогодні. Спека неможлива, але слава Богу, що ми вже тут йдемо до морячка. Зараз будемо купатися. А так як ми сюди діставалися, то було щось. Їхали на 5-му трамваї, він забитий. Я стільки людей не бачила ще в трамваї, ну дуже давно. Ще, напевно, до війни було стільки людей, їхала в Аркадію, як сьогодні. Боже, я вже просила, щоб Расю хтось взяв на руки, тому що я висіла ще з рюкзаком, ще о, мама мія. Але нарешті ми тут, що нам жалітися, море поруч, зараз ми будемо купатися. А вам я хотіла сказати, що сьогодні свято, день пам'яті апостолів Петра і Павла. Це апостоли, яких стратили за їхню віру. Петра розп'яли як Ісуса Христа, а Павлу відрубали голову. Цей день не можна сваритися, не можна заздрити, очищаємо душу і тіло. Раніше до цього дня прибирали свої хати, і якщо в вашому домі було брудно в цей день, то це вважалося соромом. І випекали печиво, мандрики, з пісочного тіста мандрики з начинкою. Ось таке свято, а ми сьогодні, як і завжди, звертаємося до Бога і просимо миру і захисту України і українців. Боже, допоможи нам, збережи нашу Україну, збережи наших захисників. Амінь. Йдемо на морячко. Аквапарк, привіт. Растюня, ходімо. Друзі, поки ми йдемо до морячка, я розповім вам про чергову хвилю пригод. Ми ще не оговталися після автівки і загублених ключей, да? Але ми вже знайшли нові пригоди з Расінкою. Так, сьогодні ми, коли поверталися, зустріли схід сонця, поверталися додому, біля Одеської філармонії, ми знайшли загранпаспорт. Дівчини Анна Фурман, Одеса. 6.10.2004 року народження, молода, красива дівчина з чорнявими волоссями. Я почала давати оголошення, намагатися дати оголошення в одеські телеграм-канали. Можливо, побачиться дівчина або хтось із її знайомих чи родичів і її повідомить, що її паспорт знайдено. Але телеграм-канали не публікують подібні оголошення. Я розумію, що мені треба йти в поліцію, але сьогодні я не встигаю. Напевно, до вечора я не встигну. Може, завтра. Ну таке, спочатку я думаю, ну добре, що я знайшла, я буду її шукати і знайду. А потім я почала думати, якщо в неї той паспорт вкрали і викинули, то зараз на мене буде якась підозра. Ну таке, знаєте, що знайшла собі нові пригоди. Мене будуть допрашувати, визивати і не один раз. Ну, що буде, то буде, в поліцію треба звернутися, якщо... Тому я спочатку ще звертаюся до вас, може мене дивляться одесити, які знають особисто цю дівчину. Анна Фурман, молода, 20 років. Дівчині, чи хтось її знає, чи попитайте своїх дітей, там, може вони її знають. Я залюбки віддам їй паспорт. Якщо вона не знайдеться так, то, напевно, завтра я піду в поліцію. Так що я ж кажу, пригоди шукає, вони самі нас знаходять. Ну хто їх шукає? Ми йшли додому з Расінкою, все. Тут біля філармонії паспорт. При тому, що йдуть різні люди і ніхто його не бачить, крім мене. Ну може робили вигляд, що не бачили, не знаю. Ну така ситуація. Так що хотілося б, щоб власниця знайшлась і забрала його. Друзі, а ще у мене новина. Я ж отримала гроші зараз. 2 місяці пройшло, і я отримала гроші. Ну, звісно, що я їх витратила на той замок. От перед тим, як загубила ключі. Так, отримала гроші, раділа цьому і думала, фух, нарешті. До речі, я не знаю, хто це. Я зверталася в спілку цих потребітелів, як вони. Спілку потребітелів, писала скаргу, можливо, вони якось посодействували. Не знаю, а може сама Зара, бо я їм теж дзвонила, писала, дзвонити їм неможливо, писати, писала їм. Але було безрезультатно 2 місяці. І то, а тут повернули, бачите, але витратила на замок. Ну теж непогано, добре, що було, що витрачати, так? Да? Так, все, ми йдемо на море, Расті, давай швиденько. Працюють генератори, світла нема. Одягайте капеліну. Одягайте капеліну. І зрастею. І зрастею.
Збирайте кайфоліки. Збирайте кайфоліки. Так, а ось і пляжик, людей багатенько. Все, людей багатенько, ми йдемо купатися. Да, можна. Не встигли прийти, Растя вже такий спекотна, хекає, але просить. Хочу їсти, Растя, ну не ліз. Є вода? Вода є, є в неї. Ми там пригощали ще собачок, боже, всім хотіли пити, зараз така спека, там собачки наверху теж. Хочуть пити, там він трошки налив. Растюнь, пішли купатися, ну ти ж не хочеш їсти, не обманюй себе. Ти хочеш купатися, Растя. Скажи, як я там зніжу, бо все одно пів голови. Ну так, да. Ну така продається. Ну ви знаєте, що може якщо більше є, то її не буде видно. Вона ж своїми очами на всі сторони дивиться. Пару сантиметрів ще. От Гугусик, все, йдемо купатися. Хекає і все рівно просить, а? Боже, спека неможлива, пісок гарячий, слухайте, це щось. Оце літо прийшло, нарешті, справжнє літо. Растюня, стоп! Ми йдемо далі. Вода така тепла, клас. Боже, вона от за цей тиждень останній, вона так сильно потепліла. Треба подивитися в Гуглі, що каже Гугл. Що каже качка з Турції. Ну, вода дуже тепла. Друзі, ми дійшли до наступного пляжу, я вже далі не можу йти, я йду купатися. Я там покупалася в Аркадії перед тим, як ми йшли. І скільки ми пройшли? 100 метрів? Все, я не можу, воно пече, при тому, що в мене голова мокра і все. Боже, а скільки ж зараз градусів? Треба подивитися. Ось такий я намет хотіла Расті придбати. Ну, хотіла трошки менше, а потім вже такий. І так і не придбала. Ну, може ще... Щось на кінець літа. Ну давай, Ростю! Раз! Давай! Растя! А водичка, подивіться на цю водичку, яка вона блискуча, прозора. Тут трошки є травички, але в цілому, да, як вона блищить. І кожну мушлю видно. Все, ми йдемо далі, Растюня вже біля добрих людей.
Друзі, ну що, температура повітря 32-33, а температура води 24. Як вам такі показники? Я в шоці. Чи качка бреше, чи... Ні, ну судячи по відчуттям, то не бреше. 33 так і є, да, бо дуже спекотно. Я відчуваю, я ж вам кажу, що від пляжа до пляжа пройшлася і вже не можу йти, треба окунутися. До речі, ще до війни, от вчора був День Конституції, і завжди там переносилися, це вихідний день, завжди ще переносилися вихідні і були додаткові. Тобто на День Конституції було по декілька вихідних, там три вихідних, щось таке. І ми їздили з Андрієм ще на море, оце ми відкривали сезон. Зараз я думаю, ого, ми відкривали сезон в кінці червня, це вже майже середина літа. А потім вже після 28-го ми їздили кожні вихідні. А до 28-го, ну завжди то погода була така не дуже, то якось прохолодно було, після дощу, до дощу, от якось так воно. І тому ми їздили завжди оце відкриття сезону, там три вихідних чи скільки, ми їдемо на море. І завжди погода класна і температура води, море вже прогрівається до цього дня. Отак от і зараз, в цьому році, я ж кажу, була вода значно прохолодніша на тому тижні. І вона за декілька днів вона так хорошо прогрілася, що море тепле, воно не охолоджує, воно так от мочить, тільки мочить. Вода мокра, тому мочить, а охолодження від моря ніякого, вода тепла. Так що, Боже, тут нема нікого. Всі на море, а ми йдемо. Друзі, ми йдемо на пляж Санторіні, малий фонтан. Тут теж людей буде багато, але що робити? Всі хочуть купатися, всім жарко. Так, друзі, у нас зараз обід, а на обід у нас що? Кавунчик для охолодження розтану вже. На салат помідори і фета. Растя, а ти що будеш їсти? А, тут є шматочок ще м'язка. А, ще в мене є смаколики для Расті. Лена тобі купила, а що ти не захотіла їсти? Зараз будемо пробувати. Почекай. Оце м'язка. Фета. Смачно? Ти любиш фету? Ти ж не їла. Я тобі дома давала. З оливковою олією. Смачно, да? Так, Растя, почекай. На. Фета. Растенька полюбила фету. Боже, как це смачно. Растюня пішла в тіньок до добрих людей. Її пустили, дозволили. Сказали, нехай посидить. Жарко, сонечко моє. Зараз йдемо купатися. Добрі люди вже пішли, а я Растюньки, бачите, де постіліла? І вона лежить, моя сонечка, в тіньочці, бачите? Зараз я. Моя Растюня. Лежить, відпочиває. Ми йдемо далі. І вже трохи сонечко зайшло. Ну, може, це і добре, тому що шпарить. Ой, на цьому пляжі такі великі парасольки, так?
клас. То мені такі подобаються, да. І там, де шезлонги, там теж такі великі, такі самі. Ну, то вони дають тінь. Костюня, ти йдеш? Друзі, бачите, отой дальній пірс, там, де люди ходять. Оце ж з пляжа, з каледрома цього. Що я кажу, що він такий, начебто, закритий. Тому що, бачите, тут он камені такі, і щось, воді там якісь такі споруди незрозумілі, що туди не доберешся. Ну, доберешся, але важкувато. Вон, в них свій пірс, вони ходять там, не знаю, ловлять рачки, стрибають. Ну, це я вигадую, не знаю, що вони там роблять, але ви мене зрозуміли. Все, ходімо наверх. А тут вже теж так обустроїли, да? З цих гілок зробили такі сидіння, тут столик. Ну, це зона для відпочинку. Расть. Оце да. А ось і скелядром. Дякуємо. Прийдемо. Не сьогодні, але прийдемо. А, да? Добре, Растя, для тебе безкоштовне лазання. Полізе, наверх примотаємо сосіскою, полізе аж бігом. Да, Растя? Безкоштовно для Растя, це да. Растюня, Растюня, так, не треба в суху траву, ні, давай вперед. Не можна суху траву. Ці колоски зараз, не дай Боже, ви що, такі, ой, я навіть не хочу за це говорити. Такі випадки бувають страшні, що з цими колосками, коли вони в тіло попадають. Друзі, поки ми йдемо до наступного пляжу, розповім вам анекдот. Давно вже нічого не розповідала, анекдот не по темі, а таке, щоб голову стукнуло. Що стукнула, про те і співаю, да? Так ось, приходить жіночка до лікаря. Нехай це буде стоматолог. Ось. Сидить вона в черзі в коридорі і читає прізвище. Хто це? І думаю, йо-моє, та це ж мій однокласник. Ну, таких у нас стосунків там, чи дружніх, чи якихось там романтичних не було, але все ж таки. Ми ж вчилися 10 років з ним. Вона згадала всі ці роки, як вони вчилися, як вони там на якихось там заходах шкільних були, списували один одного і таке все. Тут підійшла її черга, вона заходить до нього в кабінет, дивиться на нього, думає, Боже, що ці роки роблять з людьми, як він постарів. Його, ну звісно, що я його впізнаю, але роки зробили своє діло. Він сивий такий, це пузо в нього висить. Та й взагалі вже в погляді немає цієї іскри. Ну, вона трохи в шоці, знаєте. Але йому каже, добрий день. Він, добрий день. Вона каже, ми ж з вами з однієї школи. А він на неї так дивиться, так очочки ще поправив, придивляється, каже, да? А який предмет ви у нас викладали? Зрозуміло? Сама розказала, сама посміялася, да. Все, йдемо далі. А ще один згадала, я не пам'ятаю, я може вам його розказувала, але він мені подобається, ну такий він. Тупий, що тупий. Дорогий, прокидайся, ти укакався, а я не сплю. О, все, зустрінемось на морічці вже. Поїхав електромобіль з Аркадії на Ланжерон. А ми повертаємо біля лагуни. Растюня попереду, вона вже все знає. От скажи їй, Растя, ми йдемо від Аркадії до Ланжерона. Все, і вона піде. Буде бігти перша. Да, Растя? Будеш працювати екскурсоводом в Одесі. Вас собачка доведе. І собачка пішла. Ох, і тут багато людей.
Боже, а море таке спокійне, да? І люди виглядають, які іграшкові якісь. Таке море фантастичне, воно нереальне. Клас. Може підемо в лагуну, Расті? Я вже захотіла в лагуну. Растюня, пішли спустимось в лагуну. Йдемо. А на хвилярізі. Оце далеко тут хвилярізи, так? Да? Клас. Так, людей багато. Зараз десь присядемо, покупаємось. Так, да, дякуємо, красиво, так. Да. Що є, то є. У фламінго яке круг, так? Да? Растюня, може тобі такий візьмемо? Будеш плавати далеко, на глибину. Настюня на матрасі плавала. У нас є в Херсоні. Ой, клас, а тут вода яка чиста. То там треба спуститися, так? Да? Я не знаю, там як залізти, легко чи ні. А взагалі тут вода, вам видно чи ні? Така прозора, така класна. Бо тут глибина вже. Це не Растя, це я й не знаю, от як. Вже стоїть, вже в очікуванні. Так цілий день і ходить. Від одного столу до іншого. А тут яка чиста вода. Клас. Растюня, ну що, стрибаємо? А де Растюня? Растюня попереду. Йдемо, зайка. Знов сонечко сховалося, але вже майже 6 годин вечора, тому це все нормальний процес. Да? Дивіться, інклюзивний пляж, скільки людей багато. І в морі он як далеко запливає всі. Ми тільки що в лагуні накупалися, тож йдемо далі. Так, да, тут дуже багато людей. Із-за того, що тут укриття чи що? Ну, хоча скрізь, а на лагуні що, не було стільки багато, так само. Угу. Калітон. Теж багато людей, вже бачу на дільфінчики. Ой-ой-ой, скільки. Ой-ой-ой. Клас. Дільфін взагалі там, дивіться. Дільфінчик. Люди рибачать. Боже, яка тут чиста вода. Растя, зараз ідемо купаємось
і їдемо додому. Будемо звідси підніматися наверх на зупиночку, але покупатися треба обов'язково. Боже, море таке спокійне, вода така чиста, така прозора, а головне, що вона така тепла. Вау! Сьогодні морячка просто кайфуліки, просто кайфуліки. Яке воно спокійне. До мене тільки дійшло, що це вітру немає, що я нормально розмовляю, мене всі чують. Клас. Друзі, ми підіймаємось на зупиночку. Тут така пробка, вон уже водії щось сваряться, не знаю. Все в автівках. І стоять, не можуть проїхати. Пробка, все. І туди, і сюди, в дві сторони щось незрозуміло. Всі стоять. Бачите? І там теж. Так, я буду йти, щоб мені не дали тренділі, тому що там уже діло до цього йде. Там щось сваряться, і тут я з камерою. Так, друзі, все, ми йдемо вже на зупиночку. Такий образ у нас не дуже. Ну що робити? Ви бачите, яка спека. Треба було окунутися, з головою пірнути. Все, вам приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока. Нема кінця і краю. Это все, в общем.